Багато в чому недооцінена постать Глущенка. Глущенко справді вчився в того самого професора в Берліні, в якого вчився художник Кадолю Гітлер. Довженко вразив Глущенка широтою е, своїх поглядів і своєю ородицією, яка стосувалася мистецтва. Якби не записи Винниченка, ми би мало знали про те, як агент Рема виконував свої завдання біля великого ворога радянської влади. Довженко в Москві гуляв зі Сталіним. Ні, Це не легенда, це реальні. реальність. реальність. от бачите, це ще й реальність. Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, всіляко сприяйте поширенню контенту в Ютубі. Тим більше, що сьогоднішня розмова особлива, у нас особливий гість в тому сенсі, що ми поєднали двох муз. Ми поєднали дві мистецькі царини. У нас до розмови зі мною Богдан Горобчук. Доброго дня, Доброго дня, і оскільки шалені авторки це все таки переважно розмови про літературу, а культуртригер Богдана Горобчука це переважно розмови про живопис. От сьогодні ми будемо говорити і про літературу, і про живопис. І підставою чи приводом для такої розмови, ну таких приводів могло би бути більше, але у нас є кілька письменників, які були добрими художниками. У нас є кілька художників, які були добрими письменниками. Отже, наша розмова про Миколу Глущенка Володимира Венниченка і почасти Олександра Довженка. Цих трьох людей, ці, ці троє імен поєднують дуже складний контроверсійний сюжет. От Що для вас найцікавіше в стосунках Довженка, Глущенка і Винниченка? Е, я певен, що це поєднання е, очевидного політичного бекграунду, і водночас поєднання неймовірної сили талантів цих трьох людей. Передовсім е, ми найбільше знаємо про таланти Винниченка та Довженка, і водночас. Е, Мені здається, багато в чому недооцінена постать Глущенка, яка я вважаю все одно важлива для української історії українського мистецтва, і зокрема, як цінний. Такий артефакт пізньої радянської доби, я думаю, ми обов'язково до цього повернемося. І ось е, замішування цього багатого бекграунду політичного, все ж таки, Довженко і Винниченко, здавалось би представники різних таборів, і водночас е, дуже сильні митці, які е, ну відомі, мені здається, кожному українцеві, ще зі шкільної, е, так би мовити, спільноти. Так, з цього контексту, е, це вже дуже цікаво. Ну, Інтер'єр для розгортання цієї історії, і їхні непрості стосунки, які завдяки чудовому, я вважаю, цинізмові щоденників Винниченка, можна сказати, це гарне визначення. Дуже гарне. увіковічнені в історії української і літератури з одного боку, і політики, тому що щоденники це і політична річ, теж і мистецтво, як ми розуміємо. І Тут є й таємниці, тому що для дуже мал, малої кількості українців з е, є е, е, ну, очевидним той факт, що Вениченко був людиною ренесансних, ренесансного розмаху, і крім того, що він був видатним прозаїком, драматургом, е, помітним політичним діячем, впливовим, він ще й був художником. Ну, це теж вау ефект сам по собі. І водночас, те, що Довженко, який прославився аж ну за великим рахунком, в кінці. 20-30-х -х, х роках як е, кінодіяч видатний, він теж тут замішаний. Хоча е, події, які мають до нього прямий стосунок, відбувалися на самому початку 20-х років у Берліні. Ну от це все, мені здається, створює дуже цікаву Не, так. авансцену. Довж, Довженко теж починав свою кар'єру як художник. Довженко вчився живопису, але якщо, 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 якщо йти ще далі в, в часі. То їх всіх об'єднує і Венниченка, і Довженка, і Микола Гущенка. Об'єднує революція 17-го року, війна, Венеченко на вершині цієї політичної, ну, політичної ієрархії, Довженко, рядовий Петлюрівець, Сашко Довженко, який стріляє, обстрілює більшовицьке повстале арсенал з Володимирської гірки з гармати в Довженко в курені чорних гайдамаків. А Микола Глущенка десь там 17-літнім загрібають в добровольчу армію, він втікає з таборів інтернованих і опиняється в. Спочатку в Польщі, здається, потім в Німеччині. Отже, сюжет, про який ми говоримо, ну, найбільше об'єднує якраз це, це, це насамперед німецький сюжет. Тому що Сашко Довженко, чи вже Олександр Довженко його засуджено до розстрілу більшовиками, він в Констабелі засуджений до розстрілу. Василь Блакитний витягує його, як витягував багатьох. І ось Довженко, ну не маючи ніякої, в принципі освіти, Довженко опиняється на дипломатичній роботі. Ми сьогодні вже добре знаємо, що це була агентурна робота, це було прикриття. І крім то, але ну, нічого не буває так. Ну, в цій історії все неоднозначне. Отже, в Берліні, врешті, всі вони вчаться живопису так чи так. І отут є ж навіть є навіть. Там легенда. Ну глущен Микола Глущенко справді вчився в того самого професора в Берліні, в якого вчився художник Кадолю Гітлер. Є навіть легенда, ну, тільки легенда, що Гітлер вчив Глущенка. Це, це вигадка, звичайно, навіть хронологічна вигадка. Але от вони там вони там власне і знайомляться принаймні довженко з Глущенком. Е, так, так і я хотів е, слово про Гітлера. Раз, якщо вже зайшла мова, е, фактом є, принаймні дослідники стверджують, що е, нібито в Глущенка тривалий час був альбом е, е, акварелей Гітлера, подарованих особисто Гітлером Глущенкові. Що як мінімум підтверджує, що цілком можливо вони були раніше знайомі, або як мінімум, цілком можливо, що Гітлер достатньо цінував Глущенка як е, художника. Для того, щоб ну, це справді велика ласка в його політичній позиції. Ну, це це трошки, зробити. Це трошки пізніший сюжет. Це вже 30-ті 30 роки, коли вже Глущенко в Радянському Союзі, е, і е, Рібен приніс цей альбом. Е, Глущенко організовував радянську виставку у Берліні. Якраз тоді підписували цей пакт. Ну, якраз дру, тоді Сталін дружив з Гітлером. Треба було значить, якусь якусь культурну так би мовити, е, е, метушню. Такої була ця виставка, її організовував Глущенко, який там радянським розвідником вже. І Рібентроп приніс альбом від імені Гітлера зі словами, що Гітлер вважає Глущенка найкращим пейзажистом Європи. Оце ніби достеменно. І потім цей альбом його привіз до Києва. Його попросив Сталін. Сталін його довго тримав, але повернув. А потім з того, що я знаю, дай Бог щоб я помилилася, але з того, що я знаю, той альбом просто вкрали з здал Тобто з центрального державного архіву, ну можна уявити, скільки 30 аркушів зараз коштує, Однозначно. Так? і на якому аукціоні він Але <гум> це пізніший сюжет, тому що, отже. У 20-ті роки Довженко в Берліні, і вони разом з Глущенком двоє українських художників на стипендіях. Тільки що Глущенко mm -hmm. на стипендії Павла Скоропадського mm -hmm. все ж таки знов-таки от дивіться, Глущенко зробив свій вибір. Він же міг добиватися російських стипендій і позиціонувати себе як російський художник. Це позиціонує як український художник. Отже, Глущенко на стипендії Павла Скоропадського Довженко на стипендії Миколи Скрипника на стипендії наркомосу народного комісаріату освіти. Але при цьому Довженко ще виконує агентурно, він, він там радянський, ну як всі тоді дипломати радянські, він виконує там радянські не дипломатичні, так би мовити, якісь там завдання, і якраз Довженко. Ну як сказати, ну заверце навіть не завербувало. Довженко переконав Глущенка, Довженко вмів переконувати ну взагалі, Переконав Глущенка отримати радянський паспорт. Глущенко був вражений Довженком насправді, і Звичайно. про це є теж достаменні спогади про те, що Глущенко Довженко вразив Глущенка широтою своїх поглядів і своєю ородицією, яка стосувалася мистецтва. Ми то знаємо з вами, якби окей, сучасні українці здебільшого знають Довженка як видатного кінематографіста, і як видатного письменника, автора зачарованої десни. Але знову ж таки, будучи людиною ренесансного, ренесансної широти, звичайно, Довженко був е, значно, різ, ну, скажімо, е, затребуванішим у різних галузях. Зокрема, і він ж і шпигував. Е, зокрема, він і був, вочевидь, е, достатньо. Цікавим митцем та ерудитом, щоб зацікавити ну, молодого, молодшого на кілька років, але все ж таки, ну, очевидна річ, дуже талановитого Глущенка, тому що не дарма ця цікавість була, ну, скажімо, взаємною. Да, взаємною. Глущенко, зачарований Довженком, ходив в радянське посольство. Точніше, в посольство Української Радянської Республіки, для того, щоб спілкуватися з, з Довженком, і не тільки він ходив, там була ціла, якби тусовка, можна сказати. Очевидна річ, що Скоропадський давав стипендію, а Довженко давав очевидно якісь погляди на життя. Ну до того як їх почав давати Винниченко вже в свою чергу. Ну так і отже, цей радянський паспорт був: ну потім він був фатальним для Глушника. Я думаю. Що він як митець як художник він не дуже давав собі раду, в що він влазить, так би мовити, можливо. Я не дуже не, не дуже розумів, в що він влазить, тому що ну, агент Єрема, Глушенко, агент Єрема виконував неймовірні завдання. Якраз він там він, він же там на п'ять місяців раніше, ніж Зоргев, дав. Передав цей план підготовки Гітлера до війни. Тобто Глущенко справді виконує ризиковані завдання, але при цьому він неймовірно успішний художник. Він має власні виставки, був видано ну, альбом персональний. Тобто він ну, В Парижі він ж з радянським завданням більш-менше, але в Парижі він собі добре дає раду. Ну, щоб розуміти рівень його, так би мовити, він малює портрет, скажімо, Ну, чи там Ромена Ролана. Ну, це, ж, це ж визнання. Анні Барбюса. А Ервюз був тоді, Лямон очолював. Ну, тобто, це був супер впливовий персонаж. Так, ну і знайомство з сім'яком, так би мовити. Причому Глушенко, що цікаво, Глушенко дуже швидко перевіс, на відміну від Довженка. Довженко в принципі лишився експресіоністом майже у всіх своїх фільмах, ну в живих ще фільмах, так би мовити. Натомість Глушенко починав як експресіоніст. Його трошки зацікавила оця нова речевість Берлінська. Він обрав до... участь у виставках разом з Отто Діксом, між іншим, теж з Mm -hmm. Дуже відомому майстра. Так, так, ну він і в Слоні Незалежних mm -hmm. виставлявся. Але це нова речевість, яка тут теж цікавиться. Про це треба ще ну, це треба досліджувати, тому що не нею страшенно захоплювався і в Харкові. Нею бажан захоплювався Довженко, захоплювався. От якраз там ці харківські столичні, такі 20-х років мрії, е, і це те, що теж очевидно захопили, ну, цей експресіонізм. Водночас захопив і Довженка і Глущенка. Глущенко, вже ще намалював портрет тоді Олександра і Варвари Довженків, е, тобто, от, Портрет Довженка і його дружини, але потім Глушенко повертається до імпресіонізму. Ну повертається в сенсі от такої хронології суто, тому що його пейзаж Глушенко все таки пейзажист, перш за все. От. Хоча ну, навіть, його, навіть його пізніші портрети вже не є не є експресіоністськими. Між іншим, в будинку в квартирі музею Бажана ось тут поруч, висить портрет Ніни Бажан, намальований Глуш. І подарований на новосілля. Е, Глущенко малював дуже багато. Він, він ну, і справді тисячі робіт, тисячі робіт. Сім, Та, здається, тисячі. Щось близько і того. Він от такі, ну, він, він дуже успішний художник. Отже, з одного боку, от, Парижа тельє успішність альбоми, а з іншого боку, очевидно, його виснажується. Ця, ну, ця, він же весь час під загрозою. І вже він, він він десь там від середини 30-х він просить, чи навіть початку 30-х, він просить відкликати його в союз. Йому не дозволяють. Там цей момент, коли цей світський лев втікає, просто ну що не просто не витримав, він втікає в Іспанію, якось відпружитися. І врешті 36-го року благословенне повернення на батьківщину. Ну, це слово благословенне, вочевидь, іронічне, тому що потрапити в Москву 36 37 тридцять року, мабуть. Е, є документальні свідчення того, що Микола Глущенко в е, е, якихось е, коментарях е, казав, що він був схильний до. Вивчення і наслідування примітивів на початках своєї живописної творчості вони були близькі з художником Іваном Бабієм, який, зрештою, зробив доволі подібну на наглушенка кар'єру. Він потім в Парижі в торгпредстві СРСР працював бухгалтером. Очевидна річ, це теж це багато про що свідчить. Це зовсім схоже на кар'єру. Ну, я маю на увазі, що людина, скажімо, працювала в торгпредстві. СРСР, і він теж мав якийсь вибір, теж був на стипендії в Скоропадського, якщо не помиляюся. Ну, в будь-якому разі мова не зовсім про те, а про те, що в них був подібний стиль, і це трактували як е, північно Ренесанс, Ну скажімо, наслідування північного ренесансу, відомий автопортрет Глущенка, який справді так. Е, чимось відсилає до Дюрера, я вважаю. Тобто, і очевидно, можна собі уявити, що в них була спільна з бабієм виставка. І там чимало було робіт саме в такому стилі. На жаль, я чесно не бачив багато би збереглося. Ось цей автопортрет найвідоміший, але важливо запам'ятати, що. Е... Глущенко не був авангардистом, він був радше таким неоконсервативним художником, і його потім подальша міграція в близькі до імпресіоністичної манери. Це була можливо данина моді, оскільки він перебрався до Франції. У Франції його поглинуло зовсім інше артистичне життя. І вплив нової речевості, вплив тих примітивів, те, що як тоді називалося, тобто. То якогось е, північно-ренесансного періоду, зокрема, е, і подібних, подібного стилю на нього значно зменшився. Він все ж таки мігрує в пейзаж здебільшого, і е, справді водночас користується е, палітрою, яка е, все ж таки дістається йому від експресіоністів. Але е, за іншими ознаками накшталт пропрацювання рисунку, яке у нього е, більш маргінальне, ніж е, колористика, і, е, ну, і низкою інших речей видно, що Глущенко шукає свою активно шукає свою манеру. Він е, від виставки до виставки дещо змінюється. І е, потім він коментував е, ті часи, е, коли стверджував, от. Е, коли він власне, от ви заторкували цей момент, перебрався в 37-му до Москви, Він якийсь період мус, був мусив малювати генералів, так і ось він малював генералів і коментував це тим, що. У Франції художник мусить е, працювати над тим, щоб відрізнятися від решти художників. А в Радянському Союзі він навпаки мусить працювати, щоб не відрізнятися від решти художників. І от е, мені здається, що цей момент, е, скажімо, е, те, що Вважається, що Винниченко є мало не епігоном Глущенка, ну як вважається, є така думка, і мені здається, що е, люди, які е, розглядають е, Винниченка передовсім як літератора і політика, і маргіналізують його мистецьку діяльність, вони схильні думати, що, а чому все ж таки Винниченко був іще й художником, можливо, він був не дуже майстерним художником, і є відповідь легка на це питання. Він Надихнувся Глущенком і, власне, творив під Глущенка. На жаль, або на щастя, на щастя, жаль, для цих людей, на щастя для мистецтвознавців, все ж таки палітра Винниченка і палітра Глущенка суттєво відрізняються. І, попри те, що можна знайти безпосередні впливи в тому, що обидва художники, зрештою, обирають об'єктивний експресіонізм як такий магістральний напрямок, але не віддаляються від реалістичної основи цього напрямку. Виближуючи її з імпресіоністичною постільки-поскільки вони е, ну, знову ж таки шукали себе, експериментували і намагалися випрацювати кожен індивідуальний стиль, як я вже щойно говорив, описуючи Глущенка, е, тут можна помітити суттєву різницю між парижською е, французькою палітрою Винниченка. І все ж таки більш німецькою експресіоністською палітрою Глущенка. Однак я думаю, що про Винниченка вам точно є більше що сказати ніж я сказав. Тому я хотів би все таки попросити вас розповісти про цей захопливий епізод. Річ, річ, річ у тім, що Винниченко справді ну в щоденниках Вениченко пише, що він навіть відчуває якусь ревнощі, якісь вони разом їздили на етюди, Вони дружили вже паризький період і. Вониченко якось ну так, от з рез ревності наголошує часом щоденнику, що я дивлюся вчорашні там, наші етюди, Я пишу нічим не гірше за Глущенка. Ну чому Глущенко був більшим майстром, ніж Виниченко. Це очевидно, в живописі майже він, майстер, він мав освіту, а Винниченко її не мав і це суттєва, це суттєва різниця. різниця. Ну і потім Винниченко надто багато. Ну Глущенко майстер живопису. Винниченко пише романи, і швидше, ну якщо вже шукати, в чому він відпочити швидше, він відпочив. З пензлем в руках від романів, ніж навпаки. А Глущенко служить одній музі. І це, ну, вона йому відповідає так би мати, більшою взаємністю. Але річ у тім, що тут ще складніше, в ці темні часи, як казала Ганна Аренд, Глущенко ж був не лише другом на Ітюдах, не лише цікавим співрозмовником, не лише вони там разом десь там, де ви, там, обговорювали фільми Олександра Довженка, Венеченко, до речі, захоплені відгуки щоденно. Колишає про фільми Довженка, річ у тому, що агент Ярема власне його найважливішим завданням було пасти великого ворога Радянського Союзу, от очільника значить, уряду Української Народної Республіки Володимира Винниченка. То інша справа, я не можу це доводити, але в мене є така підозра, що ймовірно, цим він врятував життя Винниченку, тому що Петлюру розстрілюють, Петлюру вбивають, Винниченко лишається жити. І якщо що зважити, що це Глущенко доносив на нього, то очевидно, Глущенко достатньо е чесно писав про те, що Винниченко не займається політикою, Винниченко займається мистецтвом, і власне він вже не є шкідливим, так би мовити, що було просто правдою. Я на ну, це лише така, це лише такий розмисел, це не є якась історична. Я, я не маю тут для цього доводів. Але довгів. справді це дуже цікаво, враховуючи те, що водночас Винниченко ж був супер затребуваним е письменником і драматургом. З успіхом йшли його п'єси в театрах е, Європи пізніше, чи в 30 ті роки він вже трошки перебільшує цю свою популярність, чесно кажучи. Але в кожному разі ну, Венеченко може заробити собі пером. Там навіть в в ті роки ще там, ну принаймні до початку 30-ті, він ще отримав величезні гонорари від із, скрипника від скрипника з, ну, з, з, з радянської України. Отже, так чи так ці троє мають цю. Якусь європейську таку м, дружбу. А потім от, я часто думаю над тим, як мусив почуватися Микола Глущенко, цей паризький світський лев, опинившися з своєю дружиною е, в 9-метровій комуналці в Москві 36-37 року. Коли, ну, от, ну, от, є вид на, на побутовому рівні, там, на рівні ну, от, одягу, там, харчування, врешті фарб, очевидно, правда. Й пензликів, яких ймовірно там бракувало. Е, Глущенко в Москві мусив мати якесь розчарування. Він мусив стати та, от схожими на інші. Він мусив стати художником соціалістичного реалізму. Е, і це очевидно, найбільша травма для будь-якого митця. Ну це отут, отут він розділив долю довженка, тобто поступове Довженка поступове від фільму до фільму. А в Глущенка таким -от обривом, вони стають митцями соціалістичного реалізму. Вони зустрічаються, вони згадують минуле в щоденнику Довженка Є запис про те, як вони зустрічають новий здається 1944 рік в у генерала Ігнатьєва у Москві. Uh -huh -huh. Таке от трошки українське коло. Але Глущенко добувається повернення до Києва, і його це його вибір, це його ідентифікація. Отже, Глущенко в Києві. Ну, тут, я, тут я вже знаю живі спогади, е, уже от там з 50-х років, Микола Глущенко, їх член від 60-х, Микола Глущенко, котрий щоранку заходить в «Інтурист», купує газету Юманітей. Єдина франкомовна газета, яка продавалася в цьому місті. Е, Глущенко. Дявіть, ну, як виглядав у цьому радянському Києві цей, знов -таки, цей таки, е, європейської слави чи художнього. Цей е, е, паризький світський лев е, Глущенко е, перетривав цей період. Е, е. Соціалістичного реалізму. І от є в щоденниках, знов таки у спогадах Миколи Бажана вони дружили. Є, є теж про це от розповіді, як Глущенко різко міняє, от колись, як тільки після, після ну, відлига злам цього, цього сталінського соцреалізму, він різко міняє манеру, повертається до себе колишнього манеру живопису. Uh, і до речі, це те саме, що зміг зробити, і Микола Бажан. Глущенко, який малював дуже багато портретів. Який, е, е, врешті-решт, ну можна собі уявити, що розповідав, скажімо, Глущенко там е, молодим художникам, е, як, як він захоплював їх. Е, і справді Глущенко це е, е, такий от міст для. Ну все таки він, він міг щось Це ж були художники, які мені колись Ольга Петрова розповідала, яким яким для неї було потрясінням, коли їй е, е, бажан дав подивитися альбом далі. Вона ніколи такого не бачила. Вона, вона вона виховав виросла як художниця в радянському середовищі. Але Микола Глущенко ж мав можливість подорожувати для Глущенка. Вигадали такий я кажу такий трагікомічний сюжет. Вигадали легенду розвідницьку. Він мав малювати ленінські місця. Ну а більшовицький вождь більшовиків. Більшовицький вождь. Вже він любив Швейцарії там десь пожити, в Лондоні. Ще там десь. І ось Глущенко їздив Європою з цілковито легальною, 음, наче, метою. Він малював ленінські місця. Зрозуміло, що при цьому він виконував різні. Агентурні... Знов таке агентурні завдання, з кимось зустрічався, щось щось там виконував, якісь налагоджував контакти з друзями Радянського Союзу, але з іншого боку, тут же все ж все ж, все ж воно таке дуже двозначне. Глущенко був тим художником, який міг бачити виставки в Парижі, чи в Лондоні, чи в Берліні. Глущенко був тим радянським українським художником, який міг привезти ті альбоми, тобто який мав контакти з Широком. Європейським тобто, мистецьким так, процесом, і коли стало можливо, в 60-ті роки він міняє паліто, він повертається до себе, але він не втратив, він не втратив себе колишнього, він не втратив зв'язку з тими змінами стильовими, які відбулися в європейському ширшому контексті. І Глущенко при кінці життя відібрав щось там скільки там ну, ну, десь дуже багато картин, які він заборонив експонувати і вимагав знищити. Їх не знищили, але вони не експонуються. Отже, він не хотів постати перед глядачем, тим спаплюженим політикою, художником соціалістичного реалізму. Ну а з іншого боку, йому було чим без того себе представити. Ну, так само, врешті, як і Довженкові було чим себе представити поза там фільмом про Мічуріна, скажімо, цікава тут і доля Винниченкової спадщини. Бо... Винниченко уникнув соціалістичного реалізму, він відмовився повернутися до Радянського Союзу, коли його запрошували 1919 року. Знов-таки, тим зберігши собі життя в очевиді. Але Винниченко з одного боку багато пише, багато пише в своєму закуті, як він називав свою садибу. А з іншого боку, Винниченкові щоденники для нас. Дивіться, щоденників Винниченка, ми знаємо, ну це це, я думаю, що це один з найбільших таких от ну, суто, суто, суто за кількістю сторінок наших щоденників. І ми дізнаємося про безліч контактів, ми дізнаємося про якісь дружби, про якісь протистояння, про, про якісь їхні, про саме їхнє побутування у Франції. Ну, якби не очевидно, не записи, ми якби не записи Винниченка, ми би мало знали про те, як агент. Виконував свої завдання біля великого ворога радянської влади, а водночас я впевнена, що це так само, як з Віктором Петровим. Не треба думати, що. Ця ну це агентство, що це означало, що вони там дуже щиро служили режимові. Ну так склалося, так так повернулася доля, але звичайно, що цим двом художникам і цим двом митцям було про що говорити, і було як дружити <світ> абсолютно. Я вважаю, що е, те, що ці, е, скажімо, от згадуючи про того ж Петрова, так і те, що Глущенко і Петров були агентами, крім того, що вони були видатними е, митцями, так е, це свідчить про те, що. Ну, ці люди були нелінійними, не варто спрощувати таких видатних особистостей, варто їх сприймати в їхньому, ну скажімо так, складності їхніх характерів, їхніх історичних доль, їхньої зрештою, взаємодії з історичним полотном. Все ж таки чітко треба розуміти, що той же Глущенко він був в товариських і доволі близьких стосунках із Бойчуком, наприклад. Клад із седляром із іншими українськими художниками, які були теж широко представлені в Європі, були в контексті Баухаузу, проявлені і так далі. І зрештою, на очах Глущенка в 36 шостому, роках. Їх заарештовують, розстрілюють. Слід про них зникає в 36-му році. Повернувшись до Харкова, передовсім до, до своєї родини, Глущенко там кілька місяців прожив, побачив, що відбувається, злякався. І переїхав до Москви абсолютно за тією ж логікою, що й Довженко так. поближче до центру, так щоб е, Довженко гуляв зі Сталіним. Я не знаю наскільки це легендарно чи не легендарно, але є така, е, ну є таке свідчення, що Довженко в Москві гуляв зі Сталіним. Ні, Це не легенда, це реальні. реальність реальність. От бачите, це ще й реальність. І зрештою, щодо Глущенка, дуже як на мене е, варто тут е, запам'ятати той цікавий момент, що. Все ж таки, от ви дуже правильно зазначили, що він повертається загалом до е, притаманної собі е, провокативної манери, нелінійної, нереалістичної, не соцреалістичної, і водночас він свою палітру дуже суттєво збагачує, тому що якщо, якщо раніше це був об'єктивний експресіонізм, грубо кажучи, так що узагальнюючи його шлях, то завершує він фовізмом, по, по суті, постімпресіонізмом і фовізмом, тобто е, в цьому сенсі сильнішими. Такими цікавішими і значнішими висловлюваннями. І навіть після 72-го року, вже там в кінці 70-х років, коли закручуються гайки руху шістдесятників, Глущенко не змінює своєї манери ніколи. Він помирає в кінці 70-х як художник, який пише фавістичні полотна. І зараз ці фавістичні полотна останніх його років якраз цінуються чи не вище, ніж роботи. Усього його життя і продаються за десятки тисяч доларів на аукціонах і в Європі, зокрема. Отже, моє питання до нашої аудиторії. Хто з трьох сьогоднішніх героїв найбільше вартий великого серіалу на українському телебаченні? Отже, підтримуйте нас на Патреоні, коментуйте. І, зокрема, цікаво було би прочитати, як зустріч двох ютуб-каналів і зустріч двох мистецьких царин, от сприйнята нашою нашою аудиторією. І моє питання до вас, Богдане. Чи цими трьома іменами насамперед вичерпуються зв'язки між українською літературою і українським живописом? Чи є ще про кого говорити? Я вважаю, що найбільш видатним в цьому плані генієм є безумовно Тарас Григорович Шевченко. Я вважаю, що в Україні все ж таки е, є, ну безумовно приділяється увага його мистецькій спадщині. Однак, все одно ця увага я вважаю недостатня і незбагненно менша аніж увага до нього як до літератора, як до поета, і як до візіонера е, утверджувача нинішніх українських національних поглядів і. Е, Попри те, Шевченко був унікальним літератором, він, по суті, обстоював з одного боку реалістичні погляди на мистецтво. Ну, він був натхненний реалістичним по суті, бекграундом, оскільки зображав упосліджених. Тих же кобзарів, тих же покриток і так далі в своїй мистецькій спадщині. І це було по суті 30-ті ві роки 19 століття, за великим рахунком задовго навіть до розквіту французького реалізму, який був в той час. Звісно, здебільшого, спадщина Шевченка це ну, видатна спадщина Шевченка це офорти, графіка і подібні роботи. Олійні його роботи важливі, утім, це не є супер Опом того часу і його творчості, але все ж таки я вважаю, що про Шевченка як про маляра мають знати дуже широкі кола українців, і його цю його твор сторінку творчості так само варто широко популяризувати, оскільки вона багато про що свідчить в плані розвитку української, українського мистецтва навіть станом на початок 19 століття.